Семінар «Сезам-2021» закінчив свою роботу у Славутичі. Учасники третього заїзду запросили всіх бажаючих подивитись на останні воркшопи та поставити на цьому крапку. Об'єднати спільноту архітекторів, студентів-архітекторів навколо актуальних питань, таких як збереження архітектурної спадщини і ревіталізація, реновація. Ми вважаємо, що нам це досить добре вдалося. І все це завдяки всім вам, всім нашим учасникам і друзям. Для Славутича дуже важливо, щоб про нас пам'ятали. Щоб пам'ятали про те місто, яке є, по суті, пам'яткою, архітектурною пам'яткою радянської спадщини. І мені здається, Сезаму це вдалося. Протягом всього цього місяця ми мали безліч різних заходів, цікавих заходів, які, як наслідок, мають комунікацію з усім світом. Звичайно, я очікував прийти на поліклініку і побачити нову будівлю, вже відбудовану, відреконструйовану, але і так теж добре. Далі я вам щиро дякую за те, що ви в Славутичі, за те, що ви робите для Славутича, для України, для архітектури в цілому. Дякую вам. Перший воркшоп буквально біля входу, там, де раніше була реєстратура. Підсумки роботи. Самостійно зроблена мебель з матеріалів, знайдених в поліклініці. Є навіть тенісний стол. Тут можна збиратись різним групам населення міста. Ми дуже хотіли, щоб цей простір можна було використовувати і далі, як і простір всієї поліклініки, яка потребує Далі знаходимо воркшоп під назвою «Мірійний край». Приміщення розбите якби на дві частини. Одна – це Прип'ять, інша – Славутич. Об'єднує одна стіна, на якій зліва – колаж Прип'яті, справа – карта Славутича. Причому поряд з картою Славутичу – стілаж з фотографіями нашого міста. Будь-який глядач може вибрати фотографію і прикріпити її до карти. Практично напроти воркшоп у пошуках родзинки для очей. Ми створюємо цю кімнату для того, щоб по суті відволікти нас від цього простору, перенести нас в абсолютно новий ігровий цей простір. І ми сподіваємося, що кожен з відвідувачів зможе на якусь мить відволіктись від своїх справ і розслабитись, і послухати, і подивитися, що ми зробили, і насолодитись цим. Є ще кілька воркшопів, але вони розташовані в темних приміщеннях. І побачити їх можна тільки на місці. Камера таємничності не передає. Воркшоп-реаніматор. На стінах приклеєні картинки від творців цього міні-серіалу, а на моніторі можна побачити сам реанімаційний мультик про Славутич. Гуляючи тут, ми звертали увагу на різні такі речі, які, напевно, є вже для мешканців міста буденними та звичайними, але для нас вони видалися абсолютно пригодницькими і незвичайними. На них ми звернули увагу. І вони нас надихнули. В контексті загальної концепції резиденції поліклініка, стілення, терапія, діагностика тощо, ми звернули увагу на те, що деякі місця можна реанімувати, а деякі, навпаки, потрібна їм профілактика для того, щоб вони не зіпсувалися. Експрес-враження мера Славутича. Ну, є цікаві пропозиції. Портал мені сподобався. Угу. Можна долучити до Славутича всіх, кого треба, хто там не дуже любить Славутич, то можна зворотню напрямку відправити. Я взагалі цікава подача, є ті речі, які мені дуже сподобались, але площу чорну я не хочу. Напевно, один з найважчих по створенню, в сенсі перенесення з лісу, і трудоміських, в сенсі організації на двох локаціях, воркшоп «Міфи лісу».
майстерня досліджує славутичські ліси і їх біорізноманітність через міфологію і народне вірування та пропонує свою розповідь про дику природу. Другий майданчик цього воркшопу у лісі, недалеко від Свято-Ілінського храму. Якщо знайдете, велике прохання від творців, не руйнуйте її. Ось так вона виглядала в день здачі об'єкту. Нехай збережеться в такому вигляді. Вам буде цікаво подивитися. Ось такі воркшопи ми побачили в поліклініці, а на вході, до речі, роздавали путівники по всім об'єктам, створеним за серпень студентами-архітекторами минулого семінару «Сезам-2021» поліклініка.